Сайт «Зараз Інфу». Скажите, пожалуйста, сегодня в 9.00 27 июня 2018 года должен состояться суд по гражданину Федику, звинуваченному Павлу. В 9.00. Суд состоится, а если не состоится, скажите, почему его не будет? Пресс-секретарь Лисичанського міського суду Ніколенькова Ірина Рилі Вікторовна по заданому вашому питанню відповідає, що судове засідання, яке було сьогодні призначено на 9 годину ранку, не відбулося і було відкладено у зв'язку з тим, що це справа розглядається колегією суддів і члени колегії суддів на теперішній час зайняті в іншій справі. Тому справа буде призначена на іншу дату. Більш детальну інформацію ви можете звернутися до прес-служби суду з іншими питаннями.